що ще хочу вам розповісти. Хочу показати, як на півдні, наприклад, там, де були деокуповані райони південніше Іванівського, тут теж вільно дихається дорозі з Костянтинівки на Бахмут, і це найголовніше у цьому контексті. А от ситуація для росіян у Кліщівці суттєво ускладнюється. Зокрема, вони намагаються проводити проводити контратаки тут, але всі ці контратаки дуже швидко закінчуються, тому що знову ж панівних висот ми бачимо за усіма їхніми просуваннями. Зокрема, одне із таких відео пересувань і підготовки атаки росіян показали нам підрозділ аеророзвідка третьої штурмової під під назвою ФАТОМ. Вони виявили переміщення росіян і їхнього висування на позиції з допомогою бойової машини піхоти. Висадка цього десанту, і український 120-мм міліметровий міномет відпрацював одразу по тому місцю, де тільки був висаджений російський десант. Тобто атака перервалася ще навіть не розпочавшись, і все це відбувається. Вається в околицях Іванівського поближче до Кліщівки, та й загалом Кліщівка, ось цей південний виступ, правий фланг нашої атаки, вже під Бахмутом він справді дуже інтенсивно, зокрема і завдяки зусиллям третьої штурмової і айдарівцям, які тут працюють, він дуже інтенсивно робить нерви. Я би так сказав, російським вагнерівцям під Бахмутом, тому що і не лише до речі, вагнерівцям, але й звісно, що кадровим військовим, тому що саме по Кліщівці я ще раз вам продемонструє де у нас населений пункт Лішівка. Давайте подивимося від Іванівського, це 6 кілометрів, або від, наприклад, Часового Яру сюди прилетів. Я підозрюю український Хай Марс і відправив в позаземне життя кількох високопоставлених російських командирів, в числі яких заступник командувача, другого армійського корпусу, полковник з прізвищем на букву «Т». Я навіть вам можу показати підтвердження від російської пропаганди. Вони самі написали, кого було вбито по прильоту Хаймарса по Кліщівці. Отже, результати того за последні 48 часов четвертої бригаді обіти Камбріг, і це підтверджує російські ресурси. На штаба бригади, погиб офіцер з управління второго армійського корпуса. Власне полковник, про якого я кажу, до речі, командир четвертої окремої мотострілецької бригади, про якого тут йдеться, також полковник на штабу. Теж полковник, також заступник командира 4-ї бригади повідомляється, що він теж загинув. Це теж полковник. А, ні, прошу, він не загинув. Він трьохсотий. Тобто він поранений, але є велика надія, так би мовити, на демобілізацію його. Санітарні та безповоротні втрати особового складу складають до 20 осіб. І це говорять наші українські військові. Крім цього, декілька одиниць бойової техніки було знищено поруч із цим штабом, де розташовувалися ці військові. Отже, це чергове нагадування, що до Кліщівки до Бахмуту в Україну наближатися російським окупантам абсолютно не рекомендовано, якщо є бажання зберегти своє життя. Якщо загалом геолокувати сіть відео, зокрема вороші щодо ситуації в околицях Бахмуту, то. Фактично, зараз маємо. Фактично маємо зараз на таку ситуацію, що Росіян вдалося витиснути за межі ось цього е, каналу Сіверський Донець Донбас е, з усіх плацдармів на е, правому березі цього каналу, і навіть уже Збройні Сили України перейшли на по іншу сторону каналу, формуючи тут е, свої е, свої рубежі для подальшого е, подальших наступальних дій. Це от основне, що ми маємо зараз е, у Бахмуті. Ситуація місці, звісно, складна тут. Е, Вагнерівці намагаються тиснути далі, але, але вони розуміють, що коли тріщать фланги, не сильно то наступаєш.